В ефірі новини Крим. В студії для вас працює Оксана Гутов. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Перший тур виборів президента. Як голосували кримчани? В анексованому Криму відбулась зустріч об'єднання «Кримська солідарність». В окупованій Феодосії провели карнавал. Близько 87% протоколів опрацювала на тепер Центральна виборча комісія. Дані оновлюються на електронній таблиці ЦВК. Трійка лідерів не змінилася. На першій позиції – актор Володимир Зеленський. Він набирає 30% голосів. У президента Петра Порошенка – 16%. На третьому місці – лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко з 13%. На цих президентських виборах проголосувало 63,5% виборців. Це 18,5 мільйонів українців. Як бачимо на карті, найбільш активно голосували на Львівщині, Волині та у столиці. Найменше людей прийшло на дільниці у Закарпатті. У першому турі виборів України планувало прийняти участь 5,5 тисяч кримчан. Для цього вони змінили місце голосування. 412 людей використали своє виборче право у Херсонській області. Наші кореспонденти побували на дільницях біля кордону з окупованим Кримом і поспілкувалися з кримчанами. Це виборча дільниця в будинку культури Новоолексіївки Херсонської області. Тут зареєстровано 1503 виборці, з них 21 з окупованого Криму. 21 зареєстрований. Всі вони приїжджали спеціально, заходили до нас спочатку. Тоді їхали в генетичний реєстр, проробили всю цю процедуру. Приїжджали к нам, як кажуть, мали відчот, і ми цікавилися, як вони будуть приїжджати, де вони будуть жити. Більшість з них казала, що ми приїжджаємо, голосуємо і їдемо додому спеціально, одним днем. Хто до родичів приїжджав, безперечно, а хто виконати патріотичний свій обов'язок, ті приїжджають одним днем. Якщо дивиться по фаміліям, то це, звісно, кримські татари. Ця жінка-волонтерка з Криму. Разом з однодумцями вона допомагає родинам політв'язнів у Криму. Показувати обличчя і представлятися на камеру відмовилася з причин особистої безпеки. Наш долг, як громадян України. Це наш обов'язок, як громадян України, проголосувати. Розумієте, це ще й моральний. Нам дуже важко, ми туди на вибори не ходимо. І ось ми вирішили тут підтримати. Це наш обов'язок, як громадян України. Ми себе вважаємо українцями. Нам там дуже-дуже важко морально, а тут і повітря, наче легше дихати. Протягом 5 років ми дивимося українське телебачення, відзначаємо День Незалежності між собою, стараємось не губитися. Моя родина, друзі, нас там багато таких. Ми їздили ще десь 10 марта, в Генічеськ зареєструвалися на цю дільницю і приїхали. Ну, для когось дорого, для мене і недорого. Ну, десь рублями 3000 обійшлося. В гривнах, ну, переведіть 1200 гривень. Я вважаю, кожен голос щось вирішує. Якщо кожна людина добросовісно прийде і проголосує за обраного кандидата, звичайно, в країні зміниться щось на краще. А це вже інша виборча дільниця в Новоолексіївці. Тут у списках 1295 осіб, з них 3 з тимчасово окупованого Криму. Щоб взяти участь у виборах, цей кримчанин витратив 500 гривень на дорогу. У мене там дом, земля, квартира. Діти мої уїхали оттуда, вони працюють в Україні давно вже. Вот. Вони офіцери-резервісти української армії, вони не в'їзні в Крим. Ми з жіною там живемо, ми пенсіонери. А голосуємо, тому що ми громадяни України. Мої сподівання – європейський вибір, НАТО. Анастасія Ісаєнкова, Анна Тон, Ханна Хлебус. Новини ЮАКРИМ. Окупаційні прикордонники запитували у кримчан, які напередодні їхали на материк, мету поїздки. Так намагалися виявити тих, хто збирається проголосувати на виборах президента України. Про це новинам Крим розповів речник регіонального управління прикордонної служби України Максим Сорока. Провокації з їх сторони поки не зафіксовано. Разом з тим, по інформації громадян, які прямують через межу з території анексованого Криму,
є повідомлення, що окупанти проводять опитування вибіркове громадян з метою виявлення осіб, які їдуть на голосування. Їх питають, чи їдуть вони туди, і за кого будуть голосувати, і на якій виборчій дільниці. Кримчанка Світлана Єрещенко через суд домоглася права проголосувати на виборах президента України. Жінка має кримську реєстрацію, але нині живе в Херсонській області. Каже, в державному реєстрі виборців Генічеської райдержадміністрації їй відмовили у тимчасовій зміні місця голосування. Причина – наявність в паспорті відмітки про тимчасову реєстрацію в іншому регіоні, термін якої уже сплинув. Кримчанка не погодилась з таким рішенням і оскаржила його в суді. Генічеський районний суд Херсонської області став на її сторону і зобов'язав відділ держреєстру змінити її місце голосування. Я сиділа в черзі і бачила на власні очі, як приходили кримчани і буквально за 5 хвилин получали необхідні документи для того, щоб прийти на виборчі дільниці. І я не думала, що в мене будуть якісь перепони, але державний відділ реєстру виборців мені відмовив змінити місце для голосування. Я була цим дуже обурена, занадто обурена, тому що як це так? 5 тисяч кримчан вже змінили своє місце для голосування і можуть проголосувати. Чому не можу я? Україна рішенням суду поновила мене у виборчих правах і ще раз наголосила, що усі громадяни України можуть і також, у тому числі і кримчани, які зареєстровані на тимчасово окупованій території Криму, можуть взяти участь у виборах президента 31 березня 2019 року і тим самим це підтверджує, ця можливість підтверджує, що Крим – це Україна. У відділенні реєстру виборців нам повідомили, що це не перший випадок, коли до них звертаються з такою проблемою. За словами начальника відділу Держреєстру виборців Генічеського району Олександра Смірнова, працівники реєстру не можуть в таких випадках міняти місце голосування з технічних причин і радять громадянам звертатися до суду. Нагадаємо, для того, щоб проголосувати на виборах президента України, кримчанам потрібно прийти з паспортом громадянина України до найближчого відділу Державного реєстру виборців. Їх перелік та адреси є на сайті Центральної виборчої комісії. І отримати довідку про зміну місця голосування. Вже з нею та українським паспортом потрібно прийти на виборчу дільницю в день голосування. Отримати довідку можна не пізніше, ніж за 5 днів до дати голосування. Для другого туру виборів це 15 квітня включно. Всі затримані 27 березня кримські татари перебувають у Ростові-на-Дону. Про це нам розповів адвокат одного із них Едем Сімідляєв. Затримані знаходяться у різних слідчих ізоляторах Ростова-на-Дону та області. Адвокати намагаються встановити, у яких саме. Сімідляєв поспілкувався із своїм підзахисним Ремзі Бекіровим у ростовському СІЗО-4. Ось що він розповів. Чувствует он себя более-менее, подробно рассказал, как их перевозили сюда. И вот пока он находится в 4-м следственный изолятор номер 4, после того, как мы полностью сформируем команду защиты, выстроим одну позицию и продолжим защищать своих подзащитных крымских татар. Нагадаю, 27 березня російські силовики в окупованому Криму провели обшуки в будинках кримських татар. Затримали 23 кримчан. Всіх їх підозрюють в організації або участі в заборонених в Росії та окупованому Криму організації «Хізбут-Тахрір». Протягом 2 днів відбувались судові засідання в окупаційному Київському районному суді Сімферополя. Всіх кримчан залишили під вартою до 15 травня. В анексованому Криму пройшло засідання громадського об'єднання «Кримська солідарність». На зустрічі були присутні адвокати політв'язнів, архієпископ Кримський Климент і рідні заарештованих кримсько-татарських активістів. На засіданні обговорювали кримінальні справи проти ув'язнених кримчан та необхідність підтримки дітей, які залишились без батьківської опіки. На засідання прийшло близько 200 людей. Це майже вдвічі більше, ніж в попередні рази. А количество людей и сердец, которые не согласны с этим гнетом, которые неравнодушны к бедам своего народа, выросло в разы. 27 марта сотрудники ФСБ провели массовые обыски в Крыму. Было задержано и на сегодняшний день вывезено из Крыма 23 наших соотечественника.
местонахождение 24-го Эдема Дьяченкова. Пока неизвестно. Все эти ребята были активными в жизни своего народа. Были активистами крымской солидарности. Кто-то из них занимался съемками, кто-то из них уделял внимание семьям, а кто-то занимался передачками в тюрьмах. Кримська солідарність – це громадська ініціатива, яка виникла на півострові після окупації. Перші активісти займалися стрімом незаконних обшуків та арештів з боку російських окупантів та висвітлюванням окупаційних судових засідань. Пізніше активісти об'єднання також почали займатися правозахисною і адвокатською діяльністю, підтримувати та допомагати політв'язням і їхнім родинам. В окупованій Феодосії на вихідних відбулася карнавальна хода. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. До неї доєдналися десятки людей. Серед них і актори, і місцеві жителі. Усі були одягнені у театральні костюми та маски. Карнавальна колона, прибувши на музейну площу, влаштувала театральну виставу. Ми з друзями проходимо в Феодосії Карнавальної. Це все, про що встигаємо розповісти. У студії працювала Оксана Гуцул. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на UA Крим у Фейсбук. Гарного вечора!